малята. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дуже гарну, чудову нашу природу. Ось послухайте вірш. Краса природи – справжнє диво. Все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе. Навколо височують гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Сьогоднішня наша тема заняття – жива і нежива природа. Ми з вами поговоримо про те, до чого ми відносимо живу природу, а до чого неживу. Готові до нашого заняття? Жива і нежива природа. Природа – це все, що нас оточує. Природа буває жива і нежива. Живе – це все, що дихає, живиться, росте, розмножується, помирає. Жива природа – це рослини, тварини, людина, гриби. Людина – найдосконаліша, розумна істота на землі. Тварини – звірі, птахи, риби, комахи. Це все є жива природа. Рослини – дерева, кущі, трави, квіти. Гриби. Як ви знаєте, гриби є їстивні і є отруйні. Отже, їстивні є підосиновик, сироїшка, лисичка, боровик, маслюк. А отруйні – це є мухомор і бліда поганка. Зараз ми з вами поговоримо про неживу. Неживе – не розмножується, не живиться, не росте. Нежива природа – це є сонце, місяць, зірки, земля, вода, повітря. Це все створено руками людини. Це не є жива природа, це не жива. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. Ну що, природа – це весь навколишній світ, що тебе оточує. Та як ми з вами вже подивились, природа поділяється на живу і неживу. Жива природа не може існувати без неживої. Усім живим організмам потрібні сонце, повітря, вода. Жива природа постійно впливає на неживу. Рослини необхідні для життя тварин, а тварини у свою чергу впливають на життя рослин. Для того, що потрібна природа і що вона нам дає людям, природа чарує своєю красою. Погляньте довкола. Ви побачите пишні троянди, пухнасті кульбаби, тендітні дзвіночки. Послухайте спів солов'я, купання зозулі, блискіт моря і шум лісу. Чули ви колись такі звуки? Гарні звуки природи, правда ж? Людина – це теж створіння природи, але особлива, розумна істота. Тому повинна дбайливо ставитись до природи, охороняти її, вивчати її закони. Людина – це єдина істота, яка перетворює світ природи, утворює свій особливий світ. Світ людини – це світ предметів, створений її працею. Саме людина активно перетворює і свідомо змінює природу нашої планети. Але невтручання має бути придумане, не викликане загибелі рослин чи тварин, забруднення води, повітря, обмілювання річок.
зменшення лісових масивів і так багато чого. Людству необхідно завжди пам'ятати, що природа – наш спільний дім, і від того, як його оберігаємо, залежить здоров'я всіх його мешканців на цій землі. Зараз я вам пропоную переглянути відеоролик, як сміття шкодить нам і нашій природі. А ви подивіться уважно і зробіть для себе висновок. Я дитячка дійсно пекла честь про природу. Будь-яке сміття, що опинився в умовах навколишнього середовища, заподіє природі величезної шкоди. Забруднюється повітря, вода і ґрунт. Багато хто думає, що екологічні проблеми – це лише проблеми природи. Але завдаючи шкоди природі, ми шкодимо самі собі. Нам доводиться дихати брудним повітрям, пити брудну воду, їсти те, що виросло на отруєній землі. Щоб жити в екологічно чистому місці і їсти екологічно чисту їжу, ми повинні навчитися піклуватися про природу. Запобіганням згубного впливу на стан природи і утилізації сміття. Поховання відходів – надзвичайна практика для багатьох країн. Спалювання. Сміттєспалювальний печах з відходів отримують тепло і газ. Переробка відходів. З відходів отримують сировину для вторинного використання. Сортування сміття дозволяє подарувати відходи другому життю. Так, ви подивились відеоролик про те, що не потрібно шкодити нашій природі, а потрібно її берегти. А зараз я вам пропоную трохи відпочити, але ми не будемо рухатись. Ви зараз заплющуєте оченята, сідаєте зручніше і слухаєте мене уважно. Сьогодні я хочу вас відправити у мандрівку на хмарці. Уявіть, що ви стрибнули на білу пухнасту хмаринку, схожу на м'яку гору із подушок. Відчуйте, як ваші ноги, спина зручно розташувалися на цій великій подушці. Мандрівка починається. Наша хмаринка повільно піднімається у синє небо. Відчуваєте, як вітерець обвіває обличчя? Тут високо в небі, усе спокійно і тихо. Ми наближаємося до місця вашого відпочинку. Розплющіть очі, як красиво. Розкажіть, що ви бачите? Отже, наше заняття вже з вами підходить до завершення. Ваше домашнє завдання буде продовжити нашу мандрівку і розказати, що ви побачили в цій мандрівці. До зустрічі, малята, на наступному занятті. Бажаю вам всім гарного дня. Па-па!